Како си помагате при внетом грлу? Тако ако зачутите први знаки внетja грла, morate наредити насліднюваю. В лукні в грлу имам енергійський центр. Тому сте треба зачутити, споставити стик з ним, і з примиканням в роки в навспретнем смері урного казалця і злечито боличинами вдихом. З тим діянням уямимо негативну енергію, то боличину і нього потягнемо вен. Притем задержимо язик в згорнім небу за згорніми зубми. Вдихніть і потягніть навздол. То наредимо 5-10 крат. І зваяйте легкоту діваю ще осмицю. Помебно є, да се гіби почасні і гладке. Осмицю наредимо в катериколі смирі. З диханням надалюємо тако, да об вдиху держимо язик в згорнім небу. При здиху по язик спустимо навздол. На концуваю ускладимо енергію з примиканням руки восьмері урного казалця 5-7 крат. На тем ваю легко укончамо. Грло не вeć болело, внetje напетость, утруєність бо ізгиніла. Натичаю активацію вітальної енергії і відобрі з помочі очі. Це бомо научили вечко 30 практичних енергійських вай за обнову здрав'я, розширитив, енкріпітив біополя. Все відомо.